Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми бачили світло неприступне, ступи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами про чистоту Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Лука, 22 глава, з 39 по 42 вірш і з 45 вірша по 23 главу, перший вірш. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли його учні. Як же прибув на місце, він їм сказав: «Моліться, щоб не війти в спокусу». І сам, відійшовши від них так, як кинути камене, ставши на коліна, почав молитися: «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Підвівшись від молитв, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу». Коли говорив ще, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з 12, званих Юда. Підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунку видаєш чоловічого сина?» Побачив, що до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус сказав: «Лишіть-но», і доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвящеників, начальників, сторожі святині і старших, що були, вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене, та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека. Коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього, пильно каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його: «І ти з них?» каже. Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був. До того ж він із Галилеї». Петро звався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш». І зараз, як він говорив, ще заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра. І задав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше, ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися. І накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших, народу, первосвященники і книжники, і привели його на суд свій. І сказали: «Коли ти, Христос, скажи нам?» І він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас питаю, ви не відповісте. Віднині син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я. Навіщо нам ще свідки?» сказали ті. «Самі ми чули з уст його». І тоді встала вся їхня громада і повела його до палата. Цей сьогоднішній уривок вже вводить нас в момент, коли Христос є на Оливній горі. І це момент найбільшого його страждання, смутку і водночас самотності. Бо Лука дуже так підкреслює, що Христос виходить зі всіма учнями на гору. На загал він коли йшов на якісь важливі речі, або, наприклад, преображення, або якісь моменти, коли він воскрешав чи дитину хвору, чи інших, він брав лише трьох учнів. Цього разу Христом є всі його учні. І що цікаво, євангеліст Лука наголошує на молитві. Він говорить про молитву як ключову потребу Христа, коли йому тяжко. Показує його як то, хто найважчі, найскрутніші моменти йде на гору і молиться. І підштовхує до цього учнів. Він хоче, щоб вони з ним молилися, щоб не війти в спокусу. Тобто, щоб це випробування не стало для них з моментом переламання, знищення і відходу. І тому він наголошує на цій молитві. Проте вони засинають, і, в принципі, ця молитва є наслідком їхнього смутку, як говорить євангеліст Лука. Тобто, для них оцей момент є зовсім незрозумілий. Вони втомлені, в них був важкий день, вони мали свої уявлення, і оцей момент, коли Христос чомусь страждає, тривожиться, він є зовсім для них незрозумілий. І що цікаво, що коли приходить Юда, то Христос ставить йому запитання, на яке насправді немає відповіді. Він запитує: «Юдо, ти поцілунку ми даєш сина чоловічого?» Тобто Христос, немовби, перепитується для того, щоб
Юда мав нагоду подумати чи речі осмислити, і що він робить, тобто яка є його дія щодо його учня. І що цікаво, що Лука також говорить про момент того, як все-таки учні взяли меч, тобто меч, про який ми згадували в попередньому читанні, насправді учні мають собою. І вони до кінця не розуміють, що їхнім завданням не є зараз відбити учителя від цієї сторожі, від цих воїнів. Їхнє завдання є озброїтись власне молитвою, озброїтись терпеливістю, Словом Божим, і цим, власне, рухатися. І захід Христа щодо його, тих, хто прийшли його забрати, є те, що я постійно був в храмі, я говорив відкрито, я ніколи не ховався, я не поводився як розбійник, або як той, хто робить якісь таємні задуми. Я все говорив відкрито. Проте ви прийшли мене взяти вночі, так би мовити, але це є час темрява і це є ваша година. І це дуже цікаво, бо цей контраст світла-тіні, він є дуже очевидний, власне, в Євангелії Луки в цьому моменті. Тобто в момент темряви стає зрозуміло, хто насправді є хто. Хто як ставиться до Христа і для кого він справді є важливим. Також Лука красиво описує момент зради, коли Петро, будучи в гурті, гріється, його мало-помалу починають впізнавати. Його впізнають, всі називають, що він справді був Христом. Ніхто його не пробує звинуватити чи напасти, лише констатують факт. Але Петро розуміє небезпеку, розуміє, що його вчителі судять, і він відрікається. І здається, що Христос, власне, в цей останній момент, коли третій раз Петро відрікається, він обертається і дивиться на Петра. Оцей погляд вчителя, який знає слабкість свого учня, знає і разом з тим приймає його. Він дає йому надію. Він хоче, щоб цей учень переосмислив, щоб Петро не був легковажний в своїх обіцянках, щоб він не був такий, який вміє тільки голосно і красиво говорити, і натомість своїми ділами, вчинками в критичні моменти не зміг дати відповідь на те, що відбувається. І тому Христос дивиться на Петра і нічого не говорить. Але цього достатньо, бо Петро відчитує все в його очах. Він бачить і пригадує той момент, коли Христос йому казав, що він, як і всі інші, його покине. І, в принципі, закид найголовніший, знову ж таки, як ми чули в Євангелії Марка, так само в Луки, є той, що первосвященики, влада храму звинувачують Христа в тому, що він називає себе Сином Божим. Це є найбільший для них зневага до Бога, хоча насправді, щоб вони уважно дивилися за вчинками Христа, за тим, що він робив, вони би змогли побачити, що насправді він не лише говорить, але він і діє, як справжній Син Божий, він справді поводиться як Син Божий, і його завдання є, щоб оце синівство, воно стало також надбанням цілого людства, щоб кожна людина змогла війти в це синівство Боже. Прими, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь.